Тема номер один в світі і в Україні епідемія коронавірусу. Давайте поговоримо, наскільки Україна готова до цієї епідемії і що ми маємо в першу чергу робити. Отже, ми вчора, як народні депутати, були на засіданні уряду, відверто кажучи, були дуже здивовані, тому що не було якогось представленого системного плану, хоча в Україні існує вже оперативний штаб з протидії коронавірусу, і ніяких системних рішень особливо не приймалося. Звісно, за винятком рішення про карантин, хоча навіть сама постанова про карантин, що є доволі симптоматично, з'явилася на сайті Кабінету міністрів вже десь після 7-8 годин після того, як вона була ухвалена з голосу зачитана, її так довго писали, хоча насправді це там пів аркуша паперу. Отже, ми сьогодні не бачимо системного плану, і він сьогодні вкрай потрібен і українській владі, і українському суспільству. Такий план має включати декілька дуже важливих елементів. Найперше, це інформування людей, тому що саме інформуванням можна запобігти паніки. Паніка, вона вже десь спостерігається, і це точно не сприяє якійсь системності у протидії вірусу, але ми бачимо, що відсутнє повне інформування людей. Тобто немає якихось розсилок СМС, немає соціальної реклами, немає стабільних постійних повідомлень і відповідей на питання. Найперше, як дотримуватися карантину, друге, що робити для того, щоб не підхопити вірус. І, зрештою, ключове, якщо ви маєте симптоми захворюваності, що робити і куди звертатися, де вам нарешті зроблять тести. Про тести. Ми знаємо, що, знову-таки, система діагностики сьогодні доволі сумнівна. В Україні зареєстрований тільки один випадок коронавірусу, але довіри до такої статистики немає, тому що уряд навіть не представив нам статистику щодо смертності від пневмонії. Як відомо, це ключове ускладнення, яке дає коронавірус, зокрема. І поки такої статистики немає, очевидно, що і довіри до інформації в цьому контексті не буде. Тест-системи нібито поїхали по 8 регіонам України, але де їх роблять безпосередньо, поки що так само інформації немає. І тому систему діагностики треба налагоджувати вкрай швидко, і, зокрема, вона має бути на кордоні. І в аеропортах Бориспіль і Жуляни, і, звичайно, на контрольно-пропускних пунктах, тому що зараз дуже багато людей повертається, зокрема, з Італії, де закриті буквально всі підприємства, і, очевидно, перевірка має бути на достатньому високому рівні. Так само там мають бути облаштовані місця, щоб людей просто не тримали цілими автобусами на кордоні добу або там більше. Вони би мали бути ізольовані в спеціальні місця для карантину, їх так само треба облаштовувати. Ну і ключове питання – це, звичайно, готовність української системи охорони здоров'я, тому що коронавірус має справді дуже багато ускладнень. І ключове – це забезпечити палати інтенсивної терапії, ключове – це апарати штучного дихання, тому що саме на легені є найбільше ускладнення. Нам сказали, що понад 500 апаратів штучного дихання є в Україні, але це зовсім небагато, оскільки Італія вже давно мала потребу в понад 3 тисячі апаратів штучного дихання. До цього треба готуватися. Ми готові працювати над зміною законодавства, щоб швидко можна було закупити. Таке відчуття, що дуже серйозно гальмують відповідальні органи у цьому питанні, оскільки ці апарати мали би бути вже в країні після того, як епідемія вирує в світі вже третій місяць. Звісно, це системи індивідуального захисту в лікарнях для лікарів, в першу чергу, які контактують з дуже багатьма хворими людьми, навіть не знаючи про те, хворі вони чи ні. Так само системи індивідуального захисту, тобто банальні маски-респіратори мають бути у тих, хто відчуває будь-які симптоми, користується громадським транспортом, ходить туди, де бувають інші люди. Де купити маски, сьогодні ніхто не знає. Треба сьогодні попрацювати серйозно над тим, аби ці закупки були зроблені максимально швидко, і аби люди могли в аптеках придбати такі маски, тому що це величезний дефіцит станом на зараз, і їх просто-напросто немає. Нам потрібні сьогодні зміни до законодавства, які би передбачали відповідальність, очевидно, за порушення карантину, бо абсолютно нелогічно, коли деякі міста не виконують урядову постанову про введення карантину. Як показує досвід інших країн, це може стати причиною поширення епідемії, зокрема. І, звісно, нам потрібно
потрібен дуже системний план про те, як буде система Міністерства охорони здоров'я працювати у випадку, якщо будуть підтверджені інші випадки коронавірусу в Україні. Чи є в нас достатньо і важких антибіотиків, і противірусних засобів, і знову таки ті ж самі апарати штучного дихання. І відповідного звіту ми чекаємо від Міністерства охорони здоров'я у парламенті вже на початку наступного тижня. Ми не можемо тягнути до п'ятниці, і ми готові розробляти, надати пакет необхідних рішень і ухвалювати їх так само вже на початку наступного тижня. Тільки спільними діями і системними організованими рішеннями влади ми можемо запобігти і поширенню паніки, і, очевидно, поширенню інфекції.